Протягом святкових вихідних на Запоріжжі 211 нових випадків захворювання, 37 летальних, одужали 338 пацієнтів. Усього станом на 8 годину 10 січня 2022 року зареєстровано 182 978 випадків лабораторно підтверджених, з яких 11 631 випадок серед дітей, 6331 випадок серед медичних працівників, 792 випадки серед освітян і працівників освіти. На жаль, зареєстровано з початку епідемії 5363 випадки, які закінчились летально. І всього з початку епідемії в Запорізькій області одужало 176647 осіб. В Україні за 4 дні понад 15 тисяч хворих, 429 пацієнтів померли, близько 14 тисяч одужали. Тим часом дві області перейшли до помаранчевої зони епіднебезпеки. У Сумській перевищений коефіцієнт виявлення випадків зараження, у Херсонській рівень госпіталізації за 2 дні. Усі інші області залишаються у жовтій зоні. А у Франції залишаються невдоволеними карантинними нормами і ковід-пропусками. Понад 100 тисяч мешканців вийшли на протести через новий закон, що майже повністю припинить участь невакцинованих у суспільному житті. Він вже пройшов перше читання у Нижній палаті парламенту. Передбачається, що доступ до багатьох громадських місць матимуть лише повністю вакциновані громадяни. І скасовується можливість використовувати для цього негативні ПЛР-тести. А в Італії почне діяти система штрафів для невакцинованих. З 1 лютого нещеплених громадянам віком від 50 років загрожує стягнення 100 євро. З 15 лютого штрафуватимуть співробітників приватних і державних компаній. Аби вийти на роботу, знадобиться документ про бустерну дозу чи довідку про нещодавно перенесену хворобу. Роботодавцям, які дозволять працювати співробітникам без цього, загрожує штраф до 1000 євро, а самому порушнику – до 1500. І якщо працівник не вийшов на роботу саме через відсутність необхідного документу, його можуть залишити без зарплатні. У Британії закликають вакцинуватися вагітних. Для цього запустять спеціальну просвітницьку рекламну кампанію. В уряді кажуть, більшість жінок, які потрапили до лікарень минулого року, були нещепленими. А вірус становить небезпеку як для матері, так і для дитини, на відміну від вакцини. З початку пандемії у світі захворіли 308 мільйонів людей. 5 мільйонів 507 тисяч померли, 259,5 мільйонів одужали.